Шановні друзі, поруч зі мною Микола Лебідь, капітан команди «Легіон-21». Микола, я вітаю вашу команду з перемогою. Ви ж у нас зірка, однак я вас не можу запитати, як вдалося забити такий класний м'яч. Ну, это спасибо за поздравления. Это только стечение обстоятельств, не более сильный прострел попал в голову. И так удачно заскочило. И вышел такой шальной гол. Хорошо, что оказался победный. Взагалі, команде сегодня щастило? Сегодня ну, просто была фортуна на нашей стороне. Это одна из наших причин сегодняшней победы. Знову ваша тактика дала плоди, як ми вже говорили. Ви спочатку пропускаєте, потім два забиваєте. Це спеціально було чи знову якось раптово вийшло? Ні, це стечення обстоятельств сьогодні. Сьогодні такий матч, що стільки моментів у наших ворот і не було реалізовано. Нам просто повезло сьогодні. Взагалі, задоволені ви якістю гри? Ну, качество сьогодні хорошо відпрацювали в зоні защиті. Ми сьогодні зустрічали їх на своїй половині поля. Хорошо сьогодні зіграли в обороні, так. Да. Задоволені ви першою половиною сезону? Ну так, конечно, мы решили нашу основную задачу – выход в Лигу Б. Конечно, успешный, можно сказать, сезон провели половину. Ваша команда перемагає вже другий матч поспіль дуже таких потужних суперників. Чи не боїтесь, що на вас тепер буде налаштовуватись зовсім по-іншому? Да, ну тут все настраиваются одинаково. Здесь уже слабых команд нету, остались крепенькие все. Добре, дякую. Гарних вам новорічних спасибо, свят. Спасибо вам тоже.